Це ж якийсь божевілля, так? Так, твоя мама. І з твоїм босом, якого ти ненавидиш. Це так і дивно. Мам! Заро! Заро! Доню? Якщо чуєш мене, за який фільм мені дали молодіжну премію? Гаразд. Вона в нормі. Я втратила голову. Але ж маю право. Я чекав на тебе все життя. Це репліка з фільму? Так. Щохвилини стає дедалі гірше. Та я була його асистенткою 2 роки і добре його знаю. Та він самозакоханий та егоїстичний. Ти поклала мою шатуш із брудними кросівками, поліетилен. Речісне і унікальні, їх у мене лише 2. Він її скривдить. І мені доведеться його вбити. Мені страшно. Це нормально. Запитай себе, ким я була, поки не стала всім для всіх? І все це, щоб просто поговорити? А ти завжди так вдягаєшся, щоб поговорити? Це все через тебе. Чому я так ніяковію? Мабуть, я хочу тебе вразити, але знаю, що не вражаю. Історія з моєю мамою і ці ваші фіглі-міглі сісі-пісі забудьте! Бувай, Кріса. Бувай. До зустрічі. Та господи, ви не Джек і Роуз! Вийди з авто! Бути твоєю мамою – найкраще, що є в цьому світі. Але я знову відчуваю те, чого вже ніколи не сподівалася відчути. Після твого батька. Що? Ні, як ти могла це сказати? Я не хочу, щоб вона страждала. Вона ж моя мама. Твоя мама? Але вона ще й жінка. Це її життя. Яка з мене користь, якщо я не переконаю рідну онуку дозволити такому красеню приїхати до нас на Різдво? Ти завела ще більше, ніж я. Так.